Цього ранку полтавцям не спиться. Прибирають прилічковий парк – доволі популярне місце для відпочинку. А ви прибираєте після пікніків? Перші бруньки, що розкриваються. Абрикосовий цвіт на гілках, квітковий килим на траві, тиха ріка. Поряд – упаковки з-під харчів, паперові обгортки, одноразовий посуд. У воді – пластикові пляшки і чомусь чоловічі черевики. Є навіть ціле маленьке сміттєзвалище. Родина Романенків мешкає у мікрорайоні Левада. Кажуть, непотріб бачать тут постійно. І позитивних змін у культурі відпочивальників лише чекають. Мені кажется, что еще не меняется. Так и остается, что когда люди поотдыхают, они после себя так и оставляют кучу мусора. Несмотря на то, что баки стоят рядом, можно элементарно просто отнести. Підприємець Іван, попри прохолодний ранок, прийшов прибирати із сином Давидом. Хлопчик одразу знайшов скляну пляшку з-під вина. Так як сміття полтавці сортують, її кидають в окремий пакет для скла. По-перше, така громадська ініціатива дуже гарна. А по-друге, заради дітей показати їм, що треба долучатися до таких соціальних проєктів і навчати їх змалку навчати за собою прибирати, і не тільки за собою. Після прибирання скло та пластик відвезуть на переробку до спеціальних підприємств. Біля Ворскли містяни зібрали 20 мішків скла, 15 пластику, 30 іншого мотлоху. Я вважаю, що тільки от власним прикладом можна показати людям, що взагалі не гарно принести, наприклад, в парк або в ліс з собою бутилку води, а потім цю пластмасову бутилку там кинути. Тобто, якщо ти її приніс повну, то ти можеш її забрати додому і пусту. Організатори кажуть, толоку організовують не перший рік. Поволі долучились нові учасники. Найближчим часом планують прибрати зупинки і двори Полтави. Спочатку це відреагували, що це минулося з Радянського Союзу. Але щось є погане, щось є хороше. Ми взяли тільки хороше прибирання, адже це культура. Як не називайте суботники чи прибирання, це є прикладом для всіх полтавців, щоб наше місто було чисте та охайніше. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».